Після літнього відпочинку академічний симфонічний оркестр в повній готовності. Вже цими вихідними для гостей обласної філармонії у віртуозному виконанні хмельницьких музикантів прозвучать твори відомих українських композиторів та поетів. Готовимо зараз програму з українських пісень, це пісні Володимира Івасюка, Ігора Шамо, Тараса Петрененка, Михайлюка, ну, відомі, як можна сказати, хіти української естради. Диригент програми та автор оркестрових аранжувань Сергій Рабійчук каже, вже не міг дочекатись зустрічі зі своїми колегами після літньої відпустки. А ще обіцяє, цього сезону на хмельничан та гостей міста чекає багато цікавого. Чекав з нетерпінням на зустріч з оркестром. У нас попереду ще й участь у рок-фестивалі Кам'янці-Подільському 5 вересня. Відкриватись сезон концертний симфонічного оркестру буде 1 жовтня. Це традиційно на Всесвітній день музики. В цьому році приїде диригент з Швейцарії на початку жовтня до нас Марко Мюллер. Також буде цікава в нього програма. 30 серпня поціновувачів української музики яскравою програмою та своєю енергетикою потішать талановиті хмельницькі вокалісти. Сергій Іваськевич, Олена Леонова, Юлія Кащук, багато цікавих хмельницьких солістів, так що приходьте. Це має бути великий концерт української сучасної музики, українські пісні, українських композиторів і поетів. Найкращі, можна сказати, хіти останніх, принаймні, років 50-ти. Української сучасної музики. На гостей чекатимуть у великій залі Хмельницької обласної філармонії в неділю 30 серпня. Розпочнеться концерт о 17:00.